vote. Vote, vote, vote. Please vote. Vote! Vote. Stay in that line. Vote! November 4th. Don't vote. Get out there and vote. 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 Please vote. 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 It's that simple. Vote. Генеральний спонсор програми – банк «Хрещатик». Дивний банк. На городі біля хати гарні виросли томати, а позбутися хвороб допоможе «Ревустоп». «Ревустоп» від Сингенти. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорфе. До вашої уваги прогноз погоди в Україні на неділю 25 травня. За даними синоптиків, цього дня в Україні переважатиме суха повітряна маса. Дощі та грози передбачають на заході країни та в Криму. Укргідрометцентр попереджає, до 26 травня на Сумщині та в східних областях зростає висока ймовірність пожеж, тож будьте обережні. На городі біля хати гарні виросли томати, а позбутися хвороб допоможе «Ревустоп». «Ревустоп» від Сингенти. Більш детально про погодні умови в країні вже за мить. На заході в день температура повітря коливатиметься від 26 до 29 тепла. Нічні показники зупиняться на позначці плюс 13. На Волині, Рівненщині, Тернопільській та Хмельницькій областях обіцяють суху погоду та мінливу хмарність. Нарешті території регіону передбачають грозові дощі. На півночі країни сухо, денна температура в регіоні коливатиметься від 29 до 32 тепла. Вночі в північних областях буде теж досить тепло, 16-18 градусів вище нуля. На Сумщині високий рівень пожежної небезпеки, тож будьте уважні. У східних областях без опадів, скрізь хмарно з проясненнями, сухо та дуже тепло в день. Плюс 30, плюс 32. Це може спричинити пожежі. Заради власної безпеки тримайтеся осторонь вогню. Вночі буде плюс 15, плюс 17. В центрі в день потепліє до 29-31 з плюсом. Нічні показники максимально опустяться до позначки плюс 14. В регіоні передбачають мінливу хмарність. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні та в Криму стовпчики термометрів в день покажуть плюс 28, плюс 30. Нічна температура зупиниться на позначці плюс 15. В південних областях передбачають суху погоду, в Криму цього дня очікують дощі та грози. У Києві в неділю без опадів температура повітря в день підніметься до плюс 30. Вночі в столиці 16-18 тепла. За даними синоптиків, 26 травня дощі пройдуть майже по всій території України. Суха погода тримається тільки на півночі та частково в західному регіоні. Я, прощаючись з вами, бажаю бути в гарному настрої за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! На городі біля хати гарні виросли томати, а позбутися хвороб допоможе «Ревустоп». «Ревустоп» від Сингенти.